Слухайте, а чому ви так сильно туди рветесь? Ну, типу, це ви очевидний ризик для життя? Дивіться, у нас 59 людей на станції раз. На екоцентрі, на ЦППРВ, в заповіднику та пущі ще сумарно 40 людей в зоні. Угу. Ну, нам треба їх побачити, щось з ними робити. Тобто ви з ними не маєте зв'язку? Дистанційно ви з ними не можете? Ну, тільки зі станцією є. Зі станцією є і з деякими людьми з підприємств. Вектор би побачити. Тобто вам треба просто з ними поговорити, як вони в результаті після звільнення? Ну, і треба пробити якийсь шлях, якусь комунікацію. Ну, ви явно пікуєтесь про своїх людей, якщо ви так готові ризикувати. Хочеться більше, але... Алло, доброго дня. Да, доброго дня. Так, дивіться, я цей, коротше, яка задача? Я з працівниками зони відчуження хочу і з парою своїх журналістів хочу прорватися в Чорнобиль. Я поставив зараз на гучний, тому що якби, ну, щоб люди, які власне будуть вести, тобто люди з зони відчуження, щоб вони могли оцінити взагалі ризики, і ми прийняли рішення, їдемо, ми не їдемо, як їдемо. Mm-hmm. От, нормально так можемо зробити? Да, звісно. Окей, тоді погнали. Скажи, будь ласка, що у нас по оцій дорозі, яка з Полісся? Від народичів, яка веде Народичі, Поліське і вже по зоні до Вектора і до станції. Тут всюди можна проїхати, дороги розміновані, ну як розміновані. Знято все, що там понаставлено практично. Угу. Ну, розтяжка. Да, але ну, якби, там навіть якщо не багато мін, там одної нам хватить, якщо що. Я б їхав отак от. Угу. По прямому Радомишль, Малин. І от отсюда Смалина, Термахівка. Окей. Тобто або ми отут на лодки пересідаємо? Тут або тут, так. Да. Або їдемо... через західну частину зони відчуження. Ну, якщо ми їдемо через західну частину, ми ризикуємо там на мінні поля, да, правильно? Так. Да. А наскільки важко лодки добити? Не важко, вони є в нас. Да? А що ці розтяжки ніяк не видно? Ні. Ну, то тонка... різні ліска там чи проволока. Да. Ну, типа, світло фар вночі, що вона може якось бліснути. Да ні, я купав вперед машину. Дуже-дуже швидко їхати. Да. Це хороший варіант. Швидко їхати. Мінятись, хто перший. Все, початку ми потім. Так. Бачиш, варіантів. Скільки ми варіантів? Вже варіантів, мабуть, 7-8 маршрутів. У нас є два варіанти. Зараз залишили. Ну, реальних робочих таких. Окей. Ну, я радий, виходить. Схоже на те, що ми таки їдемо. 10 хвилин чекаємо одну інформацію, іншу, та вирішуємо. Опытный человек, он флаг вешал в Чернобыле, то есть он там скажет, куда не надо ходить. Да. Спасибо, большое спасибо. Да, абсолютно. Да. Зараз нас зустрічає головний єгер зони відчуження. Він керівник єгерської служби, він доглядає за тваринами. Ну і він знає всі тропи, все, де можна пройти, як можна дістатися до Чорнобиля. Тому він нас буде її супроводжувати. Затрималися. Це наш це пекло. Доїхали до вас. Місяць.
Василь. Це цілий місяць, Сергій Іванович, доброго дня. У 2 числа в вашому екоцентрі заходили, ну в середину не заходили. Адміністрація, підняли прапор України. А ми бачили, познімали шапки. Ну. Тяжко на це все дивитися. Тут агрофірма у нас була. Вивезли все до гайок із болтами. Ну, це, і коли оці прийшли, можна так сказати, архаровці, да? Це саме натуральне, бандити, це їх по-другому не назвеш. На машинах, на квадроциклах, з автоматами, з кулеметами і пішов по селах. Все грабить. Везли холодильники, стулья, коври. Ну все, що можна, все, що можна. Все витягували. Я не знаю, щоб я в 68 років брав автомат, це якась чума. Я вам не можу нічого сказати. Ви подивіться, що у нас таких у житті обочин не було. А це ж все завалено, загижено. Везде тут стояли, тут. Вони зразу тут себе так чувствували вольготно, будемо казати, красиво. Все в їх хорошо було. Потім, коли їм почали жару тут підкидати, ми бачили, як збивали навіть їх тут над нами. Почали, не перекратили вони це все діло, літати тут. Навіть діти вже малі такі, більш старші, 10 років, вже знали, де танк стріляє, де БМП стріляє, де ракету запускає, іде. Ну вони ж тут рискали, шукали, вони, що в їх була задача? Атовці. Роздівали до трусу, до носку, до трусов роздівали. Наколки, ранення, от бронежилетів, натиски, там, від рюкзаків, все чітко провіряли. Прямо на дорогі роздівали і все. Ну давайте через село, через моє переїдемо. Це начало села. Село, ліною, якщо по селі їхати. Звуть мене Василь Андрійович Давиденко. Працюю в зоні відчуження вже 25 років. Працював охотоведом, коли ще не було заповідника. Зараз ягерем працюю. Просто-напросто. І все. Ну, так. Тут мої прадіди, діди, всі батьки родилися. Тут нас ростили. У нас було в сім'ї шестеро. Зараз у мене 2 сина. Ну, я можу спокійно сказати, що ну де хлопці повинні бути, якщо війна? Ви розумієте, так? Колись було, поки сини були не женаті, там дочка була не замужем, то мені було їх дуже жалко, там, щоб всякі такі історії не було. А коли вже з'явилися внуки, тоді починаєш про дітей трошки забувати про своїх. Якось так. Оце колись були ворота в зону відчуження. Тут бачите, ще є кіоски, в яких продавались якісь квитки. Велике будівництво. Видно, це недавно побудували. О, завжди хотів сюди приїхати, я ніяк не доїжджав. От тепер я тут. Я ж осталась в дитятках, я не встала просто. Слушай, а как ты приехал? Да, у меня 27 детей. Твои? Моих уже двое. Я родила моей малой, вчера было 2 месяца. Это с начала войны ты здесь или не успела? С начала войны, 24, я не успела. Я не поверила, что батька настолько идиот, чтобы вот это через Припять. Мне позвонили без 15, в пол шестого и сказали, говорят, вставай, ты что спишь? Говорит, танки едут через Припять. Я говорю, они что, вообще стрельнуты? Через Припять танки. И получается, мы не успели. О, кстати, а гостиница «Сталкер», она работает? Гостиницу «Сталкер» они ее ограбили. Да? Ну, побитые окна, они разграбили. Магазины. Магазины и гостиницу эту. Они, правда, к нам не заезжали, они просто заехали. И вот этот вот магазин, который стоял, ну, как воры. 10 минут, 2 БТРа, Урал. Они подъехали, один стал на шухер. Эти разбомбили, что-то там забрали. Причем такой детской игрушки, шоколадки, женские прокладки, батарейки. Ну, что-то такое вообще.
і уїхали. А второй раз вони коли приїхали, то там уже, конечно, нічого не було. Як тут було? Ну як тут страшно. Було? Страшно. Страшно було. Було страшно, тому що... Ви ще не були в Чорнобилі, там... Там страшніше. Там страшніше, ну, от набагато. Якщо у нас вони просто, вони йшли... Ми один день просто засікали, 15 годин підряд їхала важка техніка. У нас просто будинок недалеко від дороги, і оцей гул був настільки, ну, наче, ну, рядом. Розстріляли з нашого села 3 людини. Перший же день навіть писали в новинах, я читала, у нас тоді ще був зв'язок, це десь 24 числа, правда, то як вони почали їхати десь під вечір, наш, ну, односельчанин, мужчина, він десь мого віку, це 38 років, 38-39, і з сином 14 років. Вони їх просто розстріляли прямо тут на дорозі, просто тупо. Вони навіть, ну, вони просто вийшли на колону. Вони вийшли на колону, ті не знаю, вони їх просто прострелили. Розстріляли їх у спину. Я бачив ту машину, машина у нас машина у селі там стоїть. В селі стоїть. А як вони виходили? Бистро. Бистро і довго. І свою техніку вони тягли за собою, бий а тут, наші поломані. Трактора, нові легкові машини, все було загружено на трали. Натрали і везли. І то, що ми там виглядали через 35 заборів, отак от, то вони тягли там такий хлам, що ну, просто ну, груда метал. Наша вони і тягнули. Ну, можливо, вполне, що вони скривали сліди преступлення. Слава Богу, я так розумію, що десь не розумію, що десь розумію. Якось так. Дякую вам. Нема за що. Короче, дозиметром поміряли, як і було. Все нормально. Добрий ранок. Доброго ранку. Дякую. Вже тепліше. Вже позамерзали. Ну, бачите, ви мені комбез дали, то нічого. Та не я, то Сергій дав. Дякую, Сергій. Пацани, йдіть їжте. Ви не тільки замерзнете, ви ще й з голоду там. Ні-ні, вони не замерзли. Ну, я не був готовий до водних операцій, точніше, як мене попереджали. Я хотів, щоб ми їхали по воді, бо так буде красивіша картинка, але я якось не подумав, що це буде такий адовий дубар, як він буде. Може, навіть дві. Мені тут сподобалось, я би тут ще побув. Це село Страхолісся. Воно знаходиться недалеко, геть недалеко від Чорнобиля, але міст між ними Чорнобилем зірваний, тому нам прийдеться плисти по воді. В цій частині Страхолісся росіяни не добрались. Вона була просто не по дорозі, тому будинки тут відносно не розвалені і навіть не помародерені. На відміну від всього, що було в них по дорозі. Прапор там України висить. Бачите, бобри валяють, дерева повгризали. Я тебе прошу, не їж мене. Чувак, пожалуйста. Что это значит? Это наши, это Украина. Да. Тимофеевич, это что за люди? Люди нормальные наши.
Вітаю. Дякую, вас також вітаю. Ви священник? Ні, я не священник. Я просто у нас зв'язок тільки тут є, откуда позвонити можна. А де, откуда саме? Я ж з Колокова туди. Ну, тут де поймаєте. Ну, інтернету немає, тільки мобіль. Інтернету немає, світла немає, води немає. Понял. Дрова є. Дрова є, дров хватає. Ну, да. А вже тепер і міни є, якщо що. Да? Мін хватає, розмінірують, доки собирають, мінами можна топити. Якщо тротило випалювати, він горить, тротило дуже добре. Да, добре, нехай горить. Тільки не в мене все в этом хаті. А ви куди зараз? Добре. Да, десь. Фотографіруйте все, знімайте, що ці орки начепили. Заведи людей. Кого дома не було, ну дверей нема цілих ніде. До раного. Ті, хто і тільки були вдома, оце в тих цілі двері осталися. Ой, я така не гарна. Всю техніку вивезли, вони змогли вивезти. А цей прапор, що біля агенції, ми підняли 2 числа. Не пам'ятаю, о котрій годині. Ну це 2 десь 16 квітня. Квітня, да? Можна? Знімаю, попереду. Дякую. Може щось? Могу навіть отак, щоб лучше видно було. Все. Здесь нету нічого. Все розроблено, все. Лично сам видел, как носили это самое. Лопаты те, что снег грузить, их кидали в машину и вывозили. Сам видел. Правильно. Это, блядь. Зовут меня Владимир, фамилия Ящук. Работал здесь в цехе ЦРУ. Цех ремонта обладнания. В Чернобыле нету ни одного здания, которое они не зашли, которое они разворвали. Техника, даже вам скажу такое, что техника, которая возила радиацию, кразы, грязные кразы, на которых был освинцованная кабина была, чтобы радиация, ну, плита со свинца стояла. Они даже и ту забрали с собой. Те кразы, это вообще грязные кразы. Экоцентр сначала ограбили, носили тут, говорили, и источники, и все, что хочешь. В карманах эти носили. Дебилы, блядь. Эта дорога была. Это здесь разметочка была, здесь все было. Сейчас нету ничего. Знаков даже половина нету. Разметка была, дорога была сделанная только. Туристов по 1000 человек заезжало в день. Не было тут грязи, этой никогда в жизни не было. Вы что? Оно. Надпись. Жди сюрприз, хохол. Ищи мину. Козлы. Здесь произошло. Освободили нас. Что произошло? Здесь вот стояла вот эта площадка, была вся уставленная новой техникой, на которой даже еще не получили номера. Трактора новые. Вообще. 9 точно стояло. И еще что стояло, не помню. Вот там стоял, допустим, КамАЗ новый вообще, пожарный. Только получили его. КамАЗ? КамАЗ была кабина оранжевая, будка не помню какого цвета. Этот КамАЗ возил продукты по Чернобылю. Вот такое. Что-то хотите сказать россиянам? Россиянам? Даже не знаю. Слов нету, чтобы им сказать. Чтобы им досталось то же самое, что и нам. Больше ничего. Це наш офіс Державного агентства України з управління зоною відчуження. Зайти в нього зараз можна лише через чорний хід, тому що парадний хід
закритий і поки ще його не перевіряли на наявність мін. Ну, подивимось, що з офісами наших людей, з нашим офісом тут. А щось горіло тут? Повний безлад. Ні, нічого не горіло, але чомусь вогнегасники скрізь використані та порошок скрізь наявний. Бачите? Ну, мабуть. Тут у нас було бюро перепусток і виготовлялися перепустки. Ну, принтер залишили один. То добре. В комп'ютерах немає оперативної пам'яті. Тут залишився Вінчестер. Чудово. Тут такий от. Також скрізь безлад. Не осилили 20 грамів первака. Бачите. Я Максим Шевчук, заступник голови Державного агентства України з управління зоною відчуження. В Чорнобилі знаходяться офіси більшості наших підприємств. Люди працюють тут вахтовим методом 4 доби на тиждень. Вони знаходяться в Чорнобилі, тут залишаються на ніч, харчуються в спеціальних місцях, там, столових. І фактично в перший день, коли почалося масштабне вторгнення Росії, близько 6 ранку ми оповістили директорів підприємств, щоб вони терміново евакуйовували персонал підприємств із зони. І ну, більша кількість персоналу встигла поїхати. Ті, хто забарилися, це декілька десятків людей, вони залишалися весь час, всі ці більш ніж 30 днів вони залишалися тут в окупації. Дякуючи Богу, всі живі, здорові, але, звичайно, моральний стан важкий. Стан офісів та підприємств ми подивилися. Кожна будівля, вона фактично розмародьорена. І цей конференц-зал, тому додаткове підтвердження. Тут проходили у нас великі наради на велику кількість людей, міжвідомчі наради, між підприємствами. Ви бачили офіси на першому, на другому поверсі, вони повністю всі розбиті. Багато що треба буде відновлювати, але ми справимося з цим. Чи ми зможемо зайти в саму станцію? На Чорнобильську станцію. Так. Там є персонал, я думаю, що ми зможемо обмежено, але зможемо зайти. Поїхав? Да. Я так радий, що ліфтів побіг, а то лільов, значить, там якраз мишеї ці сильні показують. О! Давайте к нам, Сергій. Чуєте? От зараз виміряємо радіаційний фон, він вже пищить, показує перевищення. От місце, де російські військовослужбовці в забрудненій території рили окопи, от, ну, як видно, для людей, от для важкої техніки, для... Дуже багато рили. Дуже багато, багато їх залишків від їжі. Вони тут і жили, в цьому лісі. І багато поспалювали. Зона відчуження – це одна з найпопулярніших наразі туристичних точок в Україні. Багато, тисячі туристів з усього світу їздять сюди, щоб побачити, як люди жили, коли сталася от велика катастрофа. Треба просто показати світу і всім людям, яким пощастило не бути під окупацією, що відбувається, коли росіяни приходять вас звільняти. Я ніколи не був в Чорнобилі, ніколи не був на Чорнобильській АЕС. Не можу сказати, що це була моя мрія, але це сталося. Тут получить вообще не чисто проходите. А что это такое? Это на территории зоны вычужения могли получить какой-то одежду. Все обязательно рук, не только для гигиены, а и по радиационному фактору. А что за съемка? А мы не готовы.
Да. Вы отлично выглядите. С освобождением вас. Семь человек, давайте покормим. Давайте, пожалуйста. Покажем наш прием. Рад вас. Добрый день. До приходом наших бійців все нас не бачили. Дякуємо їм, що вони до нас приїхали. Бо вже... Ні, нам не було важко. Щоб змінити попередній персонал. А, ну, ми так, попередній, да, їм видалось перший день, а в нас все добре. Окей, двох дівчинок, у нас сином я болівання, тому не приїхали. Ну що, Настя, ви раз обідайте, а тоді побачите, що там твориться. Клас. Слухайте, навіть під час війни на Чорнобильській АЕС годують краще, ніж російських солдатів їх армії. Да, я був з 20 заступив на зміну 23 февраля в 21:00. З тих пор нахожусь тут. Я ведучий інженер служби фізичного захисту. Я побачив перший танк, побачив, де вони взломали средства доступу. Я побачив, як вони під'їхали до КБК і що творилось. Тобто я сигналізував воєнним о передвиженні військ для захвату. От, в принципі, все. Одна історія, самая показательна. Перша бомбардировка Києва. По Київській області тривога. У нас же тоже ревуны стоят по всей станции. А у нас в здании они организовали штаб. И они попадали со своих кроватей, все, что там сделали. Выбежали сюда, заняли оборону, все. Ну и вот, на следующий день с утра меня поедем в внешние объекты, осмотрим. То есть это видно было как причина. Но в итоге оказалось, что цель их не была приехать к нашим пожарным. Они пожарным, отключай сирену, мы больше не хотим это самое... от такого звука и рева подниматься. А тут они именно осуществляли полный захват. В полном обмундировании колонна, первый БМП, два бронированных грузовика, БТР, в конце танк Т-72. Полностью к пожарной части заперли все. А самое интересное, что мне теперь пожарные еще морду будут бить, все, что я сотрудничал с ними. Вот самый интересный факт. Двадцять один рік я тут варила, роздавала. Подивіться, що вони спалили. Всі тени, всі. Просто взагалі згоріло. Прибрали, тому що ми не могли на це дивитися. По-перше, тут було 10 ящиків цвілого хліба. Коли наші хлопці взагалі його місяць не їли, в них він цвів. Смерть такий був, що не можна було дихати. Все, звісно, тут було теж. Вони як тікали, така кастрюля борщу, сороковка осталась, тут три лотка з кашею, великі марміти, собаками. Спасибо їм, що оставили, собак хоч кормили, бо в нас відходів немає нічого зверху, навіть і грамулечки. Звісно, те, що зробили, це все просто ми сміття винесли, тому що машина приїхала мусорна, ми вирішили все це згребти. От сюди 10 мішків повигрібали всього. Ну, не знаю. Станцію дуже розграбили, дуже. Це вже вам наше руководство покаже, розкаже. Як 500 чоловік тут було, на самом ділі там 300 чоловік же ж їхніх хлопців було. А наших що? 170 чоловік, що б вони зробили, коли проти них стоять танки? Звісно, за них душа болить, бо ми нічого не знаємо, взагалі нічого. Виїхали 31 числа. Нічого не знаю. А це раптово відбулося? Ну, тобто вони не збиралися? Ні. Вони збиралися. Вони просто казали. Тому що вони виносять, вони декілька днів почали вивозити продукти. Повара їхні кажуть, ну все, ми будемо якби скоро пару днів і ми їдемо. Може другі приїдуть. Просто не думав, що це вони так зроблять прямо раптово 31 числа. Але останній день 31 числа, то, звісно, вони вже не вдівали білої форми, повар. Ходив, кажу, чого не передіваємося, ну, не можу вже спитати нічого так. Так треба, все, і тут раптово забігли на кухню до нас з автоматами, з цими автоматами, де ваші хлопці, ми кажемо, ще не прийшли. Ну ці що, воєнні, наші військові, які допомагали нам картошку чистити, з посудою, з усім, бо у нас все-таки 6 жінок тільки, мішки таскати теж треба було. Ми кажемо, ще немає їх. Нам їх треба по списку перевірити. Каже, хлопців ще не було. Ми ще зложили їм, блінчики були, приготовували. Так, у нас такий сухпайок, сир, яйця, блінчик. Воду їм положили, мінеральну, чай, сахар. І розрішили знести вниз цей з Росатом.
Він прийшов, говорить, давайте, ми туди через цей занесли на низ, поставили, а вони не дали нікому, нічого. Вони просто на вході отак ця їжа стояла, воду позабирали, воду вони забрали собі. А який вік був оцих? Ми тих, якщо чесно, тих 300 чоловік, які там були на цьому санпропуску, не можемо вам сказати вік? Їх не бачу. А тут були діти, 20 років. Жалко, всіх жалко дітей, але вони знали, куди вони їдуть. Як буде новина за наших хлопців, нам скажіть. Де вони? Хоч би скоріше їх обміняли. Дякую. І перемога буде за нами, по-любому. Ми віримо в наших хлопців. Вони в нас сильні, сильні духом. Будемо їх чекати. Всіх живими додому. Это тоже заработало, можете проходить. Вот бюро пропусков у нас во что превратилось. После, это как военных в 8 утра всех собрали, после этого вскрыли кабинеты, здесь офицеры находились. Вот вскрыли, вот во что это все превратилось. Да, именно офицерское. Так, что еще вам рассказать? А средства связи все позабирали или? Нет, сначала не позабирали, потом как начало... Как это сказать? Во всяческих группах, во всем выскакивать информация с фотографиями совсем. Дали команду они собрать у военных пропуска, командиры собрали и хранили вот в том сейфе, который на полу лежит раскрученный. Но самое удивительное, белорусская вот эта информация 17-го года. То есть они давно готовились. Здесь оккупационными войсками содержались наши бойцы Национальной гвардии, которые были у них в качестве военнопленных. Ну вот, скажем так, смотрите сами. Тут даже когда они здесь жили, наши бойцы, здесь было все немножко не так. Здесь был порядок, они молодцы, дисциплина, поддерживали порядок, все было аккуратно. Это вот то, что вы видите, последствия, скажем так, внезапного вывоза наших бойцов, их фактически ареста и вывоза их на территорию России, и после этого то, что еще здесь проходились эти же так называемые наши орки, что здесь они мародерствовали, это уже сказать сложно. Первым проскочил танк, за ним БМП, сломали средства доступа, 9 человек проникло. Ну, я аж параллельно наблюдали, мои операторы за этим, инженера. Я ж воєнним координував, що і як, де вони. А чи вони за час окупації пошкодили щось із важливих елементів? Ну, багато просто розграблено ремонтно-технологічного обладнання. Ми пройдемо, ми побачимо сусіднє здання. Саме головне, від себе можу сказати, що в особо важливі зони ні один окупант не зайшов. От це моя задача, і я її виконую. Ну, як ви думаєте? Не знаю. Скажите. Но если я вам рассказывал про источник, они его руками брали и хотели, фотографировали паспорта, все это, то, конечно, они хотели на это и посмотреть. А что такое источник? Излучение. Это разное. Ну, они фоткались с радиоактивной речевиной? Да. Ой, она в специальном тубусе, в металлическом, все. То есть они доставали? Да. И фотографировались? Да. Это им тоже было интересно. Світла була людина. Думаю, так. Да. Скажіть, чи пошкоджено щось, що може встановити радіаційну небезпеку? Наскільки нам відомо, ні. На території станції ні. Чому? Вони хотіли туди проникнути? Ви знаєте, за все це время була какая-то одна попытка туди проникнути, которая увенчалась провалом у них. Это буквально вот в последний или предпоследний день. Все остальное время даже не было попыток. Они четко. Тут были представители Росатома, мы им постоянно внушали это, а не военным. И наиболее ответственные объекты, военные туда не заходили их. То есть их не пускали, а их не. А чему в последний день они хотели это сделать? Да, вот этого я не знаю, потому что, похоже, у них дисциплина уже вся была нарушена, они как-то уже плохо подчинялись друг другу. Тут же, видите, было несколько ведомств, которые между собой тоже не очень-то сотрудничали. Так какие что они хотели сделать? Мы не знаем, что они хотели. Не хотели проникнуть на Хаят-1. Цели. И для чего это было? Не, что такое Хаят-1? Хранилище отработавшего ядерного топлива. Это самое опасное, что есть в зоне.
Страшно было? Мы бы, понимаете как, мы были вторая группа, которая, смена, которая заехала. У нас уже не знали, куда мы едем, поэтому не страх, а скорее, как это правильно сказать, больше было неприятно с ними общаться, чем страшно. И хотя в принципе, оружие они тоже прятали. Не знаю, как сказать. Особого страха не было, тревожность была, конечно. А когда они уже уходили, они заставили нас подписать этот акт о приемке станции. Когда пришли два с автоматами и сказали, что вы либо подписываете, либо поедете вместе с вами. Вот такое было. Ну, начиная отсюда. Можно, вот видите, вот. Вот так вот они вскрывали кабинеты. Таким вот образом. Так, а что там? Вони тронули щось в кабінеті чи ні? Ну от видите, вот вибито, посмотрели, вот так. Ми в это время сиділи в кабінеті. Що вони здесь зробили? Для чого? Це після підписання акту вже. Да. На чому? Скажем, я вот вижу, що здесь нет никакого комп'ютера, а у нас практически так не было, що в оргтехніки не було. Тобто, може, вони його забрали, може, нет. Я просто не знаю, был он здесь или нет. Это ж не наш кабінет. Это кабінет начальника отдела надзора. Чекайте, а от ящичок. Ящичек тіло. Нет, это коммуникации телефона. Да, вот тоже можно вкрасть. Ну, вот похоже, здесь у них было уже мало времени, они просто что-то искали, не знаю что. Я так понимаю, что примерно так. Вот мы там еще в акте даже поставили с Володей даже не только дату, но и время. И заставили их включить в акт именно те здания, которые они не разрушили, которые мы гарантированно могли написать, что там претензий по этим зданиям у нас нет. Я так понимаю, что они хотели, так как после этого они как раз начали мародерствовать вовсю, видимо, хотели потом показать, а вот ваш персонал типа принял замечание, даже сами типа понакрадали, я так думаю. Ясно. А что началось потом, после акта? Ну, нас после подписания еще часа два держали в кабинете. Сидел постовой вооруженный. Потом нас выпустили. Мы уже, подходя к окну, видели, что они грузят разные вещи в автомобили свои. Ну, наши, там, например, электронагреватели какие-то, там, матрасы, еще что-то такое. То есть, ну, в наглую... Матрасы. Ну, и матрасы тоже, наверное. Друга армия світу, матрасы. Ну, вот так. Вот такая армия. Така цікава атмосфера, дуже, дуже гуде в вухах, і не тільки від звуків, які йдуть от від цих, з боку цих ліній електропередач, та й в цілому. Це той момент, коли тут ще майже немає військових, вже зовсім немає туристів, робітники не мінялись вже місяць майже. Це такий атмосферний трошки кінець про Чорнобиль, про Чорнобиль, який звільнили 5 днів тому. І я сподіваюся, що він допоміг вам краще зрозуміти, як виглядають міста одразу після окупації, от одразу, прямо в той же день, коли ще не прибрали. І до чого призводить поява російського солдата у вашому місті.
Флаг над почтой повесили очень давно, там, я не знаю даже, под какой праздник. Ее хотели красить или что-нибудь, там, потому что там редко найдется смелый человек, который взлетает на такую высоту. Но нашли, повесили, он там сейчас вот и колышется на украинских ветрах, как бы развивается в небе этом. А я правильно розумію, що над Чорнобилем весь цей час ми... Весь цей час. Український? Так, да, весь цей час. На него всегда и смотрели, хотели смотреть, висит родное, что-то родное висит, телепается, там ветром развивает. Уже хорошо.